Ну що це у нас тут? Що це тут у нас росте? Такі. Ха. Такі трошечки підсушені, але нічого, гарні. І тут ще є. Гарнюсінькі такі. Гарнюсінькі. Що будемо зараз? А ну, який він? Ого. Не є червивий, не червивий, твердий. Твердий, а цей? Цей теж махенький. І ці два. А тут три. Тут три. Зараз я ці візьму, а потім візьму той.